Останні кроки до чемпіонства. Футболісти місцевого урагану розпочали фінальну боротьбу за золоті медалі екстраліги. Зокрема, підопічні Сергія Гупаленка у Харкові вдвічі зіграли з Локомотивом. Перша гра повторила невтішну статистику зустрічей обох клубів. Як і в чотирьох попередніх іграх, прикарпатці програли. До того ж, з розгромним рахунком 0-5. Після цієї гри наставник драконів небагатослівний. Ми розмовляли. Мы допустили сегодня столько ошибок, сколько за полгода не пускали. Ну, как нам забили третий мяч, ну, это парадокс. Ну, это просто издевательство, не знаю. Тем более, только ж об этом говорили, что длинные передачи, ну, как в мини-футболе, длинные передачи за голову могут проходить. То есть, если мы слабее, значит, Локомотив станет чемпионом. Вот и все. На данный момент, на сегодня мы были слабее. Мы проиграли 5-0, это много. Команда, яка програє 2-0, не повинна бути розклеюватися. Та вже на наступний день івано-франківці зробили належні висновки і змогли нав'язати боротьбу залізничникам. Щоправда, ще за 2 хвилини до фінальної сирени прикарпатці програвали з рахунком 3-1. Та розіграш 5-го польового вдало завершив Петро Шутурма. А під завісу матчу Тарас Королишин переграв голкіпера і перевів матч у серію пенальті. Тут свої кращі якості продемонстрував воротар Урагану Роман Колток. Голкіперу вдалося відбити 2 удари залізничників. Тож у фінальній серії до 3 перемог рахунок став нічийним 1-1. Надо все-таки сказать, что серия продолжается. Фінальна серія, возможно, було б неправильно, якщо б ми поїхали за ділом в два матчі. Поэтому на сьогоднішній день судьба розпорядилась так. Тож тепер фінальна серія переїжджає до Івано-Франківська. Ураган зіграє з Локомотивом у найближчу суботу та неділю. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.